Міноборони здичавілих розпочало справжню торгівлю з Україною. Мета – провести парад перемоги у Москві і не отримати по Кремлю ракетно-дроновим ударом. І тут справа не в тому, що ми поцілимо конкретно в дідугана Путіна. Сам факт атаки на Москву і Червону площу стане гучним ляпасом по морді імперії і яскравою демонстрацією повного провалу спецоперації. Починали з Києва за 3 доби, а на 5-й рік просять не розганяти побєдобєсія. На цю тему гарний вірш написав Дмитрий Быков. Убийцы, людоеды, нам тошно обращаться к вам, но, блядь, нам надо провести парад победы. Нельзя ли в это время не стрелять? Мы знаем, это выглядит нелепо. У нациков не просят доброты, но важный день. Но главное же скрепа. Явите понимание, скоты. Конечно, мы бы справились и сами. Товарищ Трамп помочь нам тоже рад. Но черт возьми, победа-то над вами. В каком-то смысле это ваш парад. У мене в Телеграмі, до речі, повна версія. Президент Зеленський, славимо його в віках, абсолютно вірно зазначив, що такі перемир'я на один день Україні не цікаві. У відповідь Лаптіканда запропонувала припинити вогонь 8 та 9 травня і загадково додала, що згоди від України не потребує. Це викликало в мене здивування. Хоча можна було передбачити подальші кроки здичавілих. Вони не розчарували і повідомили і нас, і світ, що у разі нальоту на Москву Урухай завдасть у відповідь масованого ракетного удару по центру Києва. Тут варто зазначити, що ці чорти багато разів намагалися це зробити і навіть одного разу влучили у Кабмін, але ракета не розірвалася. Але загроза вагома. Наш президент, славимо його у віках, неодноразово заявляв про те, що у нас дефіцит зенітних ракет, які збивають балістику. З засобами проти крилатих ракет не набагато краще. Ви ж пам'ятаєте, що дід Лунтік разом з Ізраїлем розпочали свою операцію проти Ірану і там застрягли. А перед цим разом з країнами Перської затоки виснажили свій зенітний арсенал. Тепер навіть сплачені поставки затримуються на місяці, бо засоби ППО тепер потрібні усім. У відповідь на погрози здичавілих президент Зеленський видав наш власний план припинення вогню і призначив його на 5-6 травня. Якщо Росія на це не піде, ми чемно продовжимо 8-9. Здається, що логіка саме така. І щось мені підказує, що цей варіант виглядає доволі фантастичним. Які ж реалії? Вогонь на фронті не припиниться ні на хвилину, як це було в усі попередні рази. Але сторони не будуть завдавати ракетно-дронові удари по великим містам і вагомим об'єктам. У будь-який інший рік це була б 100% інформаційна та моральна перемога України, бо вперше за історію вторгнення здичавілі пропонують припинення вогню, бо знають, цього разу небезпека реальна і удар по Червоній площі – це лише питання часу, політичної волі та військової доцільності. Але сьогодні, після нової порції плівок Міндіча, людині, схожій на Вову, конче треба продемонструвати, що ракети «Фламінго» існують і є ефективними засобами ураження, а дрони від Firepoint здатні прорвати оборону Москви. Це ніяк не зніме запитання про те, кому належить 4-й будинок у кооперативі «Династія», але може відволікти населення потужними ударами по ворогу. Для тих, хто не в темі, компанія Firepoint, що ймовірно належить Міндічу та його партнерам у владі, є виробником крилатих ракет «Фламінго» і дронів, які завдають ударів у глиб Лаптіканди. До останнього часу ефективність «Фламінго» була під великим питанням, а от корупційна складова стає усе очевиднішою. І так вже випадково сталося, що сьогодні вночі 6 «Фламінго» атакувало Росію, і одна з ракет вразила завод у Чебоксарах. Це не другорядна ціль. Російський завод «Комета» виробляє навігаційні модулі для дронів, крилатих та балістичних ракет. Про влучення доповів сам президент України. Також напередодні, як справжній Джекі Чан, одинокий дрон прокрався в Москву і врізався в будинок. У нас одразу написали «дрон від Firepoint». Ще раніше президент Зеленський, дославився його ім'я у віках, заявив, що українські дрони можуть пролетіти над Червоною площею під час параду 9 травня. Я звик, що наш президент любить гучні заяви та драматичні паузи між ними, але наш нарід ні. І є в мене підозра, що цей самий нарід буде дуже розчарований, що парад пройшов штатно. А поки, щоб ми усі не розслаблялися, Лаптіканда закрила небо над полігоном Капустін-Яр, звідки дідуган Кабаєв розчехляє свій крепкий орешник. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проєкт «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці
ставимо лайки, не забуваємо підписатися, не забуваємо зробити перепост. У кінці чекаю на ваші коментарі. Якщо хочете допомогти проекту більш глобально, в описі до відео є усі наші реквізити. Це на YouTube. Якщо ви дивитесь нас на Фейсбуці, то всі наші реквізити ви знайдете в перших коментарях. Ну а ми продовжуємо наш сюжет. А тим часом в Ватикані справи йдуть не дуже. Услід за монархською дівою Жанною Бонією почали гарчати звичайні росіяни зі звичайних будок. Живу очень обычную жизнь. Я обычная мать, которая любит своего ребенка. Я своего ребенка рожала для себя. Не для Путина, не для путинской жопы, не для его войны, не для того, чтобы он, блядь, героем стал и приехал ко мне, блядь, в пакете. Мне нахер не нужен герой, блядь, в пакете. Мне нужен мой не герой, мой любимый, здоровый мальчик, который просто живет свою жизнь. Я хочу радоваться, видя его. А герой мне в пакете нахер не усрался. Так же, как мне не нужна ни Сумская область, ни Одесса, ни Киев, ни Херсон. Дай бог здоровья всем, кто живет в Украине. И в Херсоне, и в Сумской области. Як ви розумієте, такі меседжі були можливими тільки в перші години вторгнення. І нарешті знов можливі через 5 років битви за Малу Токмачку. Незадоволені і воєнкори. Наприклад, Катінок Зет доволі логічно запитує в Пині про те, що Україна може втриматися від ударів 9 травня, але хто заважить це зробити 10 чи 11, особливо коли ППО роз'їдеться по регіонам. Це цілком слушне запитання. А далі Катінок почав розповідати, що б він зробив на місці Пині. Тут усе по класиці. Профілактичні удари по центру Києва, щоб ніяких більше ударів по РФ. І ми знов згадуємо нещодавну переписку росіян з українцями, коли здичавілий запитав, чому не можна відправити танки на Київ, як у 22-му році. З відповідями не забарилися. Заважає відсутність танків та знов-таки Мала Токмачка. Катінку відповісти ще легше. Насправді, ви багато разів намагалися зробити Київ непридатним для життя і спровокувати там гуманітарну катастрофу. Намагалися роками, але у вас не вийшло завдяки героїзму ППО та ремонтних бригад, що збивали і ремонтували 24/7. Гинули, відморожували руки, падали від втоми. При цьому в мене немає сумнівів, що в запасі є у вас Орєшнік та ядерні заряди, і ви б давно спробували і це, якби не реакція світу. Так що давайте без давайте і ваших улюблених розмов про брови та одну ліву. Усе, що ви могли, ви зробили. Тепер наша черга. Бо з самого початку ми вам обіцяли, в цю гру можна грати удвох, і ви її не виграєте. А поки ми обговорювали останній парад Путіна, я в це щиро вірю, мережа вже вибухнула мемами з приводу цієї потужності. Ось так за кілька років, завдяки мужності та героїзму українського народу, імперський пафос перетворився на жалюгідне посміховисько. Тепер уявіть, як би довго протягла Лаптіканда, якби в неї не було ядерної зброї і НАТО не боявся б ядерного апокаліпсису. Думаю, усе б закінчилося ще у 23-му році. Тепер переходимо до ще однієї важливої теми – візит Зеленського до Вірменії. Якщо ви помітили, під час активної фази плівок Міндіча наш президент не поспішає повертатися в Україну, бо нереєстрові журналісти могли б почати ставити незручні запитання. Але будемо справедливими до кінця. Візит до Вірменії був корисним не тільки для президента. Приватні інтереси співпали з державними. Що відбувалося у Вірменії? Саміт Європейської політичної спільності. В Єревані зібралися лідери 50 держав. Були і Макрон, і Мерц, і Мелані, і Ердоган, і Стормер. Обговорювали економіку, енергетику і безпеку. Тобто ЄС та НАТО упевнено заходять в зону впливу Росії, яка зрадила Вірменію і не підтримала її під час вторгнення Азербайджану. В Лаптеканді стогін, імперці сходять на гній. Клята Британія знов хоче панувати на Кавказі. Вірменія зрадила імперію, розвертайте Орєшнік. На прорив кинули кращі сили. Не пожаліли навіть мандарину Содомян, яка після радіології посилає гамма-промені щастя своїм братам та сестрам у Вірменії. Визит в Ереван президента Украины – это настолько неблагодарный шаг от Армении, которую мы столько раз спасали, что у меня нет слов.
Впору задуматься о защите русского населения и наших интересов в этой стране. Если не Владимиру Владимировичу, то его преемнику точно придется принимать меры. Менш відомі блогери взагалі в шоці. Вони не можуть зрозуміти, чому союзна країна, яка входить в ОДКБ, не арештувала Зеленського, а гастамельський десант не вирвався з пекла і не викрав Зеленського з президентського палацу в Єревані, як це зробив Трамп з Мадуро. І тут треба визнати, що імперія зла дуже витривала і терпляча. Їй вже стільки разів стромили ніж в псіну, що вона схожа не на ведмедя, а на їжака. Коротше кажучи, з медійної точки зору візит Зеленського до Вірменії пройшов дуже вдало. Краще вийшло тільки у Макрона, який, повертаючись з пробіжки, зіткнувся з місцевими собаками, безхатьками. Він мило з ними поспілкувався, чим, я впевнений, зібрав дуже гарну пресу та відгуки в соціальних мережах. А сюжет закінчимо продовженням комедії навколо плівок Міндіча. Ви вже знаєте, що РНБО ввело санкції проти бувшого голови Офісу простих рішень Андрія Богдана. Звинувачення – діяльність, що загрожує національним інтересам, безпеці, суверенітету та територіальній цілісності України. Богдан, звичайно, класичний ніф-ніф, але відповів дотепно в дусі того, що Умєров разом з президентом ввів санкції проти Богдана за те, що той буцімто передав журналістам плівки Міндіча, на яких саме Умєров про щось домовляється з Міндічем. Звичайно, ми зараз почуємо блогерів, які почнуть розповідати, що це співпадіння. І Богдан – агент Кремля, і звинувачення інші, але не Кремль призначав його головою Офісу президента, і не йому Міндіч дає вказівки порішати з бронежилетами. Тепер підсумки. Поки в Україні триває корупційний жабогадюкінг, коли ніхто не може зрозуміти, хто такий Вова на плівках Міндіча, у Москві повністю вимкнули інтернет, зупинили роботу усіх аеропортів, таксі та банкоматів. Тренуються. Свято наближається. І якщо це парад перемоги, то якою ж буде капітуляція? А від Богдана я чекаю колаборації з Арестовичем. Це буде епічно. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Україна в вогні». Пам'ятайте про те, що попри усі негаразди, рано чи пізно, імперію буде зруйновано. Слава Україні!